Відзавтра мешканці нагірної частини Кременчука залишаться без гарячого водопостачання. Голова Української спілки ветеранів Афганістану отримав визначну винагороду. Остання із чиновницької трійки підозрюваних у корупції так і не прийшла до суду. Школи міста перевіряє команда ревізорів. Вітаю всіх з початком нового робочого тижня. Час дізнатись, чим живе наше місто. І на початку про блага цивілізації, точніше про їх відсутність. Відзавтра мешканці нагірної частини Кременчука залишаться без гарячого водопостачання. Кременчуцька ТЕЦ розпочинає профілактичні роботи на теплових мережах, які триватимуть до 3 червня, інформують сьогодні у мерії. І, як відомо, через відсутність лімітів на газ вже як тиждень немає гарячої води у жителів Раківки. Чи повернеться і коли це благо цивілізації до осель жителів Правобережжя, нині остаточної відповіді городянам мер Малецький дати не може. Гаряча вода по Крюкову, 17-та котельна, вона ж працює, теплоенерго, а по Раківці в нас є план завершити процес ремонту зараз, скориставшись тим періодом, що немає лімітів газу, а це трапилось внаслідок в тому числі і неповної оплати за спожитий газ і бюджетними організаціями, і іншими структурами. Тому ми думаємо закінчити процес ремонту десь до кінця травня і на початку літа дати гарячу воду. Але це за умови, якщо буде чітко виконуватися план взаєморозрахунків між КП «Теплоенерго» з ТЕЦ вагонобудівного заводу, відповідно ТЕЦ вагонобудівного заводу з НАКом за газ. Ну там дуже складна процедура. Натомість вже згодом на офіційному сайті мерії з'явилась інформація про сьогоднішню зустріч пана Малецького із керівництвом ПАТ «Полтаваобленерго». Якщо коротко, було прийнято рішення. Внутрішньоквартальні теплові мережі, які роками орендувало «Полтаваобленерго», перейдуть комунальному підприємству «Теплоенерго». До інших тем випуску. У міському управлінні капітального будівництва новий начальник. Відтепер контролювати будівництво чи ремонт того ж самого багатостраждального музею, школи, садочка, меморіалу вічноживим замість звільненого Миколи Шендерка буде Микола Воловик, який до цього часу був радником міського голови з будівельних питань. І від питань будівництва до питань медицини. Інсуліну для хворих на цукровий діабет у місті вистачить тільки до літа. Про це на апаратній нараді у мерії повідомив сьогодні заступник начальника міського управління охорони здоров'я. У нас в місті зараз зареєстровано 1092 хворих, які потребують інсуліну. З них 61% вони потребують інсуліни вітчизняного виробника, і 49% це будуть потребувати препарати імпортного виробництва. На даний час, по нашим листам, те, що ми отримали з Полтави, наша потреба буде профінансована на 43%. Що, на превеликий жаль, у нас буде близько 4 293 000 гривень недостачі щодо і повноцінного забезпечення хворих на інсулін. Направлені відповідні листи до міністерства і до департаменту щодо вирішення цього питання. Якщо ті листи до вищого керівництва залишаться без відповіді, придбавати інсулін для хворих у місті доведеться за власний кошт. 86 молодих кременчужан цієї весни мають призвати до лав Збройних сил України. Таку цифру озвучив сьогодні кременчуцький військовий комісар Роман Сушко. Серед них 35 чоловік вже відібрано. У військкоматі запевняють, що на буремний схід цих хлопців не відправлятимуть. Чого вже не скажеш про контрактників, набір яких теж нині триває. На другий квартал отримали наряд на контракт. Потрібно залучити 70 військовозобов'язаних, ну, громадян на військову службу за контракт. На цей квартал 8 чоловік вже в п'ятницю поїхало. А є інформація від президента, що не буде наступної хвилі мобілізації? У зв'язку з тим, що вистачає контрактників? Немає. Продовжуємо випуск. Не знайшлося охочих керувати Кременчуцьким індустріальним парком. Конкурс, що тривав з 17 березня по 15 квітня, закінчився нічим. За 30 днів на адресу ради не надійшло жодної заявки від охочих керувати Кременчуцьким індустріальним парком. Про це сьогодні повідомили на засіданні конкурсної комісії. Не допоміг у пошуку управлінця навіть широкий міжнародний розголос.
Відтак, члени комісії ухвалили рішення оголосити новий конкурс. Такий буде проходити протягом 30 днів з 22 квітня по 21 травня. Відзначимо, вже по завершенні засідання перший заступник міського голови поділився враженнями про відвідини польського Бидгоща. Нагадаємо, делегація з Кременчука у колег з міста-побратима переймала досвід протягом минулого тижня. До нашого міста, окрім вражень, привезли і перспективи співпраці та обміну досвідом. Подразделение хосписов Польши. Они предложили, дайте список, что вы хотите, и мы постараемся рассмотреть и максимально вам помочь. Вот такое было с их стороны предложение. А еще дополнительно они предложили обучить наших врачей, которые потом будут работать в этом хосписе, пройти практику в определенном смысле, то есть уже в работающем хосписе, который работает сейчас в Польше. Там действительно задействованы огромные деньги, то есть Евросоюз им очень сильно помогает. Мы с ними нарабатывали варианты помощи им нам через Евросоюз, то есть привлечение европейских денег через партнерство городов. В коммунальные, в любые. Мы разговаривали вообще о перспективах сотрудничества как таковых. То есть в данном случае вот мы пообщались с хосписом, мы были на индустриальном парке, мы были на мусоросжигательном заводе, мы были на водоканале на их. Вот это тот минимум, который же говорю, был. То есть, опять же, тот же коммунальный транспорт. Очень много всяких интересных вещей, которые мы там смогли увидеть. І як на сам кінець вже запевняють посадовці, бюджетних коштів на візит до Польщі витрачено не було. Наш час триває. У незаплановану відпустку днями до міста прибули двоє кременчужан-розвідників. До міста приїхали не з порожніми руками. З собою привезли нагороду голові Української спілки ветеранів Афганістану. Має Віктор Маринич у своєму арсеналі не одну відзнаку. Ця ж нагорода з передової для нього поки що є однією з перших, за що учасники АТО дякували афганцям, знають наші журналісти. Служу народу України. Это награда всего коллектива, всей организации, всех здесь присутствующих, в моем лице. Хто, як не Віктор Маринич, знає, наскільки необхідна підтримка тим, хто стоїть на передовій. 27 років тому для нього та його товаришів закінчилася війна в Афганістані. І усі ці роки Віктор Маринич спочатку опікувався родинами загиблих в Афганістані хлопців, а потім, коли в Україні знов запахло порохом, взявся активно допомагати нашим бійцям на Сході. Афганців нині в АТО знаходяться сотні, розповідає нам і його товариш-розвідник. Дуже багато афганців. Некоторі з Майдану прямо уїхали. Ми знаємо, на Майдані була 8-я афганська сотня, вона потім з Майдану уїхала вся в АТО. Командир цієї сотні – Олег Иванович Михнюк получил посмертно Героя Украины. Где-то на начало того года, в мае месяце, 105 человек афганцев погибло в зоне АТО. Стоять на передовій і члени Кременчуцької спілки ветеранів-афганців. Шість чоловік служать, двоє вже дембельнулося, двоє знаходяться тут. Обидва інваліди, інвалідами стали на цій війні. Не всі змогли поїхати в АТО, ви розумієте, стан здоров'я, возраст у нас уже какой. Но те, которые остались дома, это наш крепкий тыл. Они с первых дней, еще с Майдана, с первых дней ГАТО, они нам очень помогают. Обувают, одевают, кормят, ремонтируют нашу технику. То есть, если бы не они, нам бы было очень, очень плохо. У їхній спілці нині 280 афганців, а ще 5 років тому таких людей було понад 4 сотні. Загалом же нині у Кременчуці зареєстровано 550 людей, причетних до війни в Афганістані, то й медпрацівники, і штатні робітники. Багато серед афганців – тих, хто хотів би нині захищати кордони країни, та через стан здоров'я просто не в змозі. Втім, нині більша частина з них проходить військову підготовку в загоні оборони, створеному за наказом Міністерства оборони на базі спілки ветеранів Афганістану. Тут вони проходять всю необхідну військову підготовку, постійно виїжджають на різноманітні військові навчання. Тож у разі введення військового стану захистити наше місто є кому. До нас на заняття приходять різні категорії людей, починає від 22 і закінчує 70-річні люди. Інструктори з Києва були дуже удивлені, що такі люди в такому віці можуть працювати зі зброєю як на рівні з молодими.
І це не обов'язково військові. Григорій Іванович – один з тих, хто, не будучи жодного разу на війні та навіть в армії, може зібрати зброю навіть із заплющеними очима. Вже готовий, я вже вивчений, не хуже тих людей, які відслужили в армії. Загін нині знаходиться лише в стадії розбудови, а його керівництво вже мріє, який вигляд матиме приміщення. От на цій стінці ми плануємо повісити фотографії загиблих в Афганістані, на другій стінці загиблих воїнів АТО. І школи приходять, щоб вони бачили і тих воїнів, які захищали нашу батьківщину. Цей макет є одним з варіантів пам'ятника загиблим афганцям. Конкурс він не пройшов, тож роками кочував разом зі спілкою афганців. Роки таки далися йому в знаки. Макет був майже зруйнований. Його навіть хотіли викинути на смітник. Та добре, що Григорій Іванович згадав свої заняття в гуртку «Умілі руки». Нижню частину я вже допомогою літератури, журналу, фотографії. Статуя розбита була. Розсипана, вона була зроблена з гліни і стояла в сирому місці. Я кажу, давайте, якщо ні, тоді вибросимо. Тож, попри тяжкі часи, спілка афганців під керівництвом Віктора Маренича не тільки продовжує існувати, але й постійно та потужно підтримує воїнів АТО. І як на передовій, так і у мирному житті. І дуже хочеться, щоб представники влади почули кожне слово з того, що нам розповіли ті, хто бачив війну на власні очі. Люба війна – це дуже погано. Я говорив 2 роки назад, чайник може закип'яти за 3 хвилини, а остивач він буде півгодини. Трудності на війні бувають різні. Ну, війна є війна. Ну, саме тяжело нам там переносити, коли ми чуємо, що за нашою спиною нічого не так, неправильно, там ззаді, далеко, на великій землі. Тобто ми слышимо, як би безробітниця, як би там в Верховній Раді деруться між собою, як би з пенсії налог навіть беруть. Тобто газ дорожає, там світ дорожає. І ми дуже сильно переживаємо, більше всього переживаємо, як не нам там, а як тут живеться народу України. От це тяжело там переносити. Дуже плохо, що в тилу не все так гладко, не все так добре. Хлопці переживають за нами, а ми переживаємо за ними. Тоже ж переживаємо, як у них здоров'я, як вони живі, здорові. Нам дуже важливо, щоб тил був крепкий. Тил був крепкий, тоді нам там спокійно, тоді там ми впевнені. Остання із чиновницької трійки підозрюваних у корупції так і не прийшла до суду. Сьогодні автозаводський суд мав розглядати адмінсправу щодо віце-мера Ольги Усанової. Нагадаємо, на сесії міської ради пані Усанова теж голосувала сама за себе, за призначення на посаду і за розмір своєї зарплатні та надбавок. Корупційні діяння вбачила у тому прокуратура і вже кілька місяців поспіль, як намагається притягнути чиновницю до відповідальності. Постати перед Фемідою у пані Усанової все якось уперто не складається. Минулого разу з'явитись до суду їй завадило санаторно-курортне лікування, а ще до того вона то шукала собі адвоката, то їздила у відрядження. Цього ж разу чиновницю підвело здоров'я. Більше того, не прийшов до суду і її захисник. Пан Ульянов письмово повідомив. Ставлю до відому суд про те, що Усанова з 18 квітня 2016 року перебуває на лікарняному, в зв'язку з чим немає можливості з'явитись до суду. Крім того, я також не можу з'явитись в судове засідання, оскільки маю прийняти участь в засіданні виїзної комісії з приводу незаконно встановлених гаражів по провулку Героїв Бресту на моєму виборчому окрузі, у зв'язку з чим прошу відкласти слухання справи щодо притягнення Усанової до адміністративної відповідальності на іншу дату. Погодившись із прокурором, що без самої пані Усанової розглядати адмінсправу неможливо, суд переніс своє засідання на 11 травня. Свідок і, власне, ініціаторка справи з притягненням чиновників мерії до адмінвідповідальності Оксана Піддубна у черговій неявці віцемера вбачає затягування судового процесу. Підозрілою, на її думку, є й причина неявки адвоката Ульянова. Бо, будучи колегою пана Ульянова по депутатській комісії з питань земельних, Оксана Піддубна стверджує, про виїзне засідання і гадки немає. Я об этом засідання не знаю. Более того, позвонила другим членам комісії. Вот Роженко, наприклад, депутат, он тоже не знает о сегодняшнем заседании на Героя Бреста. Мое мнение личное, что выглядит действительно это как, ну, неявка выглядит как возможность перенести, затянуть в связи с 2 принятыми решениями не в пользу голосовавших, не в пользу вице-мера Проценко Руслана, не в пользу Проценко Зинаиды.
А тим часом вже визнані автозаводським судом винними у корупційному діянні віце-мер Руслан Проценко та його дружина днями таки подали до апеляційного суду свої оскарження. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав адвокат Ульянов. Що примітно, в апеляційній скарзі кременчуцькі чиновники порівнюють свою ситуацію з нещодавнім голосуванням у Верховній Раді, де Гройсман та інші нардепи проголосували за власні кандидатури до Кабміну. Що ж залишається дочекатись, чи знайде яку схожість між цими подіями Полтавський апеляційний суд? Нагадаємо, у разі визнання провини за кременчуцькими посадовцями, ті ризикують поплатитись не тільки грішми, а й власною кар'єрою. Ну і вже у рамках засідання земельної комісії її голова, депутат-адвокат Руслан Ульянов, на запитання пані Піддубної, що ж то за загадкове засідання земельної комісії було, повідомив. То він з неназваними працівниками виконкому працював на окрузі. У вас не було в суді, ви... Я відправляв депутатське звернення з приводу встановлення самовільних гаражів по провулку Героїв Хреста на своєму виборчому окрузі. І виходили на місце дослідувати питання працівники архітектури і земельного управління. Так, а земельне управління не в курсі діла, як вони могли виїжджати? Руководитель не в курсі діла. Було засідання, було виїзна комісія була. В составі? В складі працівників управління архітектури і інших працівників виконкому. Тому що входу до складу я не знаю. А ви були там, так? Да? Я був там. І ви не знаєте, хто туди входив? А навіщо? Протокол складуть, я буду підписувати. І ні фотографій, нічого немає, ні... Все це управління спілкування архітектури. Понятно. А ось усі інші подробиці засідання земельної комісії до вашої уваги вже завтра у випуску. І про не менш актуальне – народний на ненародному. Депутатка Піддубна днями зафіксувала на відео нашого нардепа Юрія Шаповалова на черговій дорогій автівці. Справа була минулого тижня у центрі Кременчука. Тоді, пізно ввечері, на парковці біля АТБ вона раптом помітила його, обранця народу, на авто, яке народу далеко не по кишені. Відео цієї несподіваної, як пише пані Піддубна, історичної зустрічі вона виклала на своїй сторінці у Фейсбук. Юрій Анатолійович, на народні гроші автомобіль приобретен. Да? Працюю багато. Да. У коментарі до цього відео Оксана Піддубна задається запитання, скільки ж тих автівок у народного обранця. Ввечері він роз'їжджає на черговому вельми недешевому авто. Світлої шпори Юрій Шаповалов пересувається Кременчуком на автомобілі «Шкода Супер Б». Додамо авто марки Audi Q7, біля якої пані Піддубна підловила нардепа. На офіційному сайті Audi коштує новенький майже 69 тисяч євро, а то близько 1 мільйона 900 тисяч гривень. Продовжимо випуск. Доволі неспокійними минулі вихідні видались для оперативних служб міста. Зокрема, рятувальникам довелося знешкоджувати боєприпас, що було знайдено минулої п'ятниці у Придніпровському парку. Під час проведення робіт була виявлена 82-мм міна часів Другої світової війни. Той же день, о 19-й годині, міна була вивезена за межі міста під охорону поліції, а наступного дня, 16 числа, о 10-й годині, піротехнічною групою з Полтави ця міна була знешкоджена. Той же день, 16 числа, в парку, опять же, Придніпровському, о 22-й годині 40 хвилин, біля залізничної лікарні, був знайдений предмет, похожий на вибухонебезпечний. Після обстеження, в час 45, інформація ця не підтвердилася. Мали місце і пожежі. Так у суботу ввечері по вулиці Соборній горіло кафе, що знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Постраждалих у цій події, на щастя, немає. А ось про причини пожежі рятувальники поки не говорять. Гаряче цими днями було і у Кременчуцькому районі. Так у селі Кам'яні Потоки горів житловий будинок. На місці пожежі рятувальники виявили тіло власниці садиби.
А ось патрульні поліцейські повідомляють про затримання озброєного чоловіка, який напав на таксиста. Випадок мав місце сьогодні вранці. Чоловік погрожував водію таксі предметом, схожим на пістолет, і забрав у нього планшет та кошти у сумі 120 гривень. Вже відомо, що 34-річний затриманий нещодавно звільнився із місць позбавлення волі та перебував під адміністративним наглядом. І вже за минулі вихідні на автошляхах міста поліціянти затримали аж 8 водіїв на підпитку. Один з них в ніч з п'ятниці на суботу навіть став учасником дорожньої аварії, що трапилося по вулиці Керченській, скоївши наїзд на інший автомобіль. У водія на підпитку алкотест показав більше 2 проміли алкоголю при допустимому показнику 0,2 проміли. На щастя, ДТП обійшлося без людських жертв. І у продовження. З приходом весни любителів проїхатися з вітерцем в рази побільшало. Йдеться про мотоциклістів та велосипедистів. Цієї суботи власники двоколісних коней провели щорічний всеукраїнський автомотопробіг «Увага, мотоцикліст». Участь у акції взяли понад 60 учасників. Крім того, цього року вперше до акції долучилися і автомобілісти. Учасники акції проїхали головними автошляхами міста, роздаючи автовласникам листівки з нагадуванням про те, що мотоциклісти, велосипедисти та пішоходи є найвразливішою категорією серед учасників дорожнього руху. Так управління поліції повідомляє. За останні 1,5 місяці у Кременчуці зареєстровано 107 дорожньо-транспортних пригод, у яких 3 людини загинуло і 26 травмовано. 3 дорожні аварії трапились саме за участі мотоциклістів, і то попри те, що сезон двоколісного транспорту ще не був відкритий. При будь-якому, навіть мінімальному зіткненні з будь-яким іншим транспортним средством ми оказуємося прямо на асфальті, на дорозі. І захист у нас не дуже такі сильні. Автомобілісти думають, що ми далеко. На самом деле мы очень близко и быстро приближаемся к ним. Мотоцикл намного быстрее стартует, развивает скорость, и все-таки он более уязвим на дороге. От понад 2000 листівок сьогодні ми таких от роздали. Деякі водії брали заохоченням, деякі водії просто, мабуть, налякані, що або щось просимо, або щось там якась агітація. Я завжди стараюсь придерживаться правил дорожнього движення, включати поворотники. 60% времени смотрю не вперед, а в зеркало. Ну і этим же подаю пример другим учасникам дорожнього движення, автомобілістам. І про інше. У зв'язку з набранням чинності положень закону України про прокуратуру, днями у стінах Кременчуцької міської прокуратури обирали делегатів на всеукраїнську конференцію працівників прокуратури. Відбудеться остання вже 22 квітня. Що примітно, середній вік кременчуцьких прокурорів – 26-28 років. Серед них таємним голосуванням і обрали 2 найдостойніших. Тож, опікуватися прокурорським самоврядуванням від Кременчука у складі решти делегатів Всеукраїнської конференції будуть Яна Радченко та Євген Крошка. Загалом же новостворена прокурорська ланка займатиметься затвердженням списку Ради прокурорів, братиме безпосередню участь у питанні призначення прокурорів на посади та притягнення їх до відповідальності. Школи міста перевіряє команда ревізорів. Йдеться про спеціально створену комплексну комісію, до складу якої, зокрема, увійшли депутати міської ради та батьки учнів школи номер 1. Саме у її стінах не так давно підозрювали масове отруєння дітей, у зв'язку з чим і розпочали перевіряти харчоблоки інших шкіл міста. Подробиці дивіться далі. На сьогодні було п'юре, і оладі з печінки, і бурячок. Варений з маслом растительним. А там двічі оладі з печінкою не всі чомусь поїли. Ну, є діточки, які не дуже люблять печінки. Тож, подивившись, яким апетитом учні молодших класів 20-ї школи поснідали, члени комісії рушили туди, де, власне, усе це готується. Якщо їдальня навчального закладу свого ремонту ще тільки очікує, то ось кухню минулоріч завдяки субвенціям капітально відремонтували. Що перевіряєте? На що ви все дивитесь? По-перше, санітарний, гігієнічний стан взагалі, потім температурний режим, щоб у нас було дотримано. Знали у 20-й школі про прихід ревізорів заздалегідь або ж ні, але до санітарного стану харчоблоку після усіх оглядин у членів комісії нарікань не виникло. Можна сказати, що стан санітарний задовільний, працівники всі одягнені в свій спецодяг, чистий на вигляд.
За чистотою нібито слідкують, а ось скільки часу у холодильнику пролежав той або інший продукт, видно вже не усюди. Філе куряче, я так і не зрозуміла, якою датою воно лежить в холодильнику. Воно повинно бути обов'язково визначено, якою датою завезено і повинно бути марковано. Більше того, там достатньо велика така кількість. Зазирали не лише у холодильники, але й на полиці із посудом. Пощерблених, приміром, тарілок або чашок не побачили. А ось дерев'яні лопатки, якими розмішують страви, неприємно здивували. Ми бачили, в якому вони стані. В такому стані їх допускати на харчоблок взагалі неможливо. Працівники кухні пообіцяли ті лопатки негайно замінити. У свою чергу вже директор 20-ї школи повідомив, цілком можливо, цьогоріч таки вдасться капітально відремонтувати приміщення їдальні. Серед іншого покладаються і на кошти батьків. Якщо я буду ініціювати перед виконкомом, вони зберуть батьківські комітети і готові частину батьківських коштів додатково зібрати, хто може, хто має, щоб допомогти зробити ремонт столу. Оглянувши так само буфет, а також місце, де у школі зберігають овочі, шкільні ревізори рушили далі – до 4-го ліцею. І якраз теж встигли до сніданку. Поки одні ліцеїсти займали місця у їдальні, де знову таких на дітей вже чекали пюре, котлета з печінки та салат з буряку, інші, і таких було чимало, поспішили стати у чергу до шкільного буфету. Чому в буфет прийшли? Тут вкусніше. Тут вкусніше? Да. А чому? Чим вкусніше? Тут конфети є. А в столовой? Что любите в столовой кушать, а что не любите кушать? Я вообще не хожу. А почему? Я сама захотела, маме сказала, что я не хочу. Мне нравится в столовой сосиска, гречневая каша, пюре. А что не нравится? Что ты не любишь? Мне не нравится манная каша и рассольник. Поки ми дізнавались про смакові уподобання маленьких ліцеїстів, члени комісії вже встигли оглянути кухню 4-го ліцею. Тут, як і на кухні попереднього навчального закладу, чисто та прибрано. А ще теж проблеми із дерев'яними лопатками, що знову-таки були невідшліфовані і несли певну загрозу для страв. Я б не хотіла суп з'їсти з кусочком деревини. Та якщо лопатки для розмішування їжі можна швидко замінити, то із вологістю стелі у ліцеї борються вже роками, боячись, власне, грибка. Є на харчоблокі місце, де зберігається чистий посуд, зверху на стелі там, ну, дійсно така страшна ситуація, тому що в мене питання лише одне. Коли ви дивились, там є вже наявність грибковості? Ми кожного року її проробляєте протигрибковим заходом. Поки депутати та керівництво школи розмірковували над будівельними проблемами, у одного з представників від батьків виникли нарікання щодо меню. Зокрема, як переконував чоловік, діти не їдять варений буряк. Так вони не їдять. Почему не едят? Прошло 10 человек, 5 из них пустые, 5 как бы такие полные. Но это не полно, они просто не доедят. Они все едят, но вот это... Блюдо вот это оставляют. Вы считаете, что буряк это вредно? Нет, это очень вареный? Полезно. Да там уже нету в нем ничего. Да, ну, печеный, да, я согласен. Вообще тогда вообще ничего нету. Походу, да. Абсолютно, это очень полезно. Это надо всем детям регулярно. На сам кінець зазначимо, на сьогодні вже перевірено харчоблоки 4 шкіл та 1 професійно-технічного училища. І, так би мовити, у продовження. Лікарі-гастроентерологи б'ють на сполох. Останнім часом значно зросла кількість малечі з розладами шлунково-кишкового тракту. Фахівці запевняють, усе через неправильне харчування. То, чому не слід зловживати блендерами, які продукти дітям краще не вживати, які, навпаки, корисні для системи травлення, про це далі у сюжеті. На сьогоднішній день у відділенні денного стаціонару соматичного профілю лікується близько 20 гастрохворих. У стінах лікарні діти не тільки відвідують прописані процедури, а й розважаються та навіть вчать уроки. Мама трирічної Марійки ділиться власним підходом до системи харчування. Стараємося ми приділяти увагу питанню, звісно, не їдимо ми сладкого, стараємося. Чіпси, газовані напитки. Стараемся больше кашки, незажаренные супчики. Если мы это сами не едим и не даем, проблем не возникает. Те, що солодощі у необмеженій кількості споживати шкідливо, знають і інші пацієнти. Саме під батьківським наглядом діти зазвичай і коригують власний раціон. Я відмовляюся від такого, як чіпси, те, що мама не дозволяє, такі, як багато сладкого, оскільки я дуже його люблю.
Якщо харчуванню та загалом здоров'ю не приділяти належної уваги, можуть виникнути негаразди. Все частіше батьки приводять до лікарів маленьких пацієнтів із проблемою затримки випорожнення кишечника. Последнее время, и достаточно давно уже в последнее время, участились случаи проблемы с запорами. С запорами, когда дети не оправляются сутками от 3 до 7 суток. Очень много приходят ко мне на прием родители с вообще грудными детьми. Лікар-гастроентеролог наголошує, у перші півроку життя дитина тільки адаптується до навколишнього світу. Відтак, робота системи травлення у грудних пацієнтів – питання дуже індивідуальне. Для одного дитини нормально за кожним кормленням опорожнятися, а для другого дитина може 3-4 до 7 днів не опорожняться. И это будет считаться нормой, если при этом он спокоен, набирает вес, не рвет. А ось помилка, якої припускаються чимало батьків, давати дитині у перші роки життя винятково перебиту на блендері їжу. Як наголошують медики, малеча має навчитися жувати. Треба вчити дітей жувати, пережовувати пищу. І як можна раніше, вот, например, 9-10 месяцев ребенок уже должен есть пищу измельченную, ну, чуть-чуть вилочкой, а не так, как у нас иногда я встречаюсь с тем, что блендером до 5-6 лет измельчают пищу, а пищеварение начинается с полости рта. Лікарі радять батькам не уникати розмов з малечею на тему туалету, адже навіть початок відвідування дитячого садочка для дитини є певним стресом і може призвести до запору. Батькам радять налагодити систему харчування так, щоб звичкою став ранковий чи вечірній похід до туалету вдома. Щоб проблем із випорожненням у дітей не було, слід пити воду, побільше рухатися та споживати продукти, багаті клітковиною. А ось фастфуд та насичена ароматизаторами їжа має стати винятком, а не правилом. Чипсы, палочки, сухарики, фанты, колы і так далі. Отдельно можна сказати о фастфуді, да? Треба займатися цим. Говорить о рациональном питании, вот так вот сказать. А рациональное питание на самом деле это действительно просто. Это фрукты, овощи, белки, это мясо, рыба, творог, это кисломолочный продукт. Но хочу сказать, что лучше съесть яблоко или фрукт, овощ другой, а не сок выпить. Даже тогда, когда сок с мякотью, как бы, да, условно говоря, особенно в тетрапаках, все равно это переработанная гомогенизированная пища, которая тоже не раздражает кишечник, и он слабо работает. А ще батькам наполегливо радять регулярно включати до раціону каші – гречану, вівсяну, перлову або ж рисову. Крім того, малечу слід частувати не тільки білим хлібом, а й іншими його різновидами. Вони більше предпочитають білий хліб. Знаєш, білий хліб, батон – це все. А особливо то, як зараз готуються з розрыхлителями і так далі, це все не способствує опорожненню кишечника, так як це положено. Приучати їх дітей к серому хлебу, к чорному хлебу, от хлебу, в котором є висівки, орехи. Головне ж, ранок кожної людини має починатися зі склянки води та фізкультури, наголошує гастроентеролог. І наполегливо радить приділяти харчуванню належної уваги. Чорнобильська катастрофа увійшла у список найбільших трагедій людства. Про її причини та наслідки фахівці сперечаються і досі. Але усі сходяться в одному. Без людей, які першими прийшли на допомогу, наслідки вибуху були б ще жахливішими. До 30-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС наші журналісти пропонують вам подивитися на Чорнобиль очима земляків, які там побували. Тож, сьогоднішнього дня до вашої уваги цикл тематичних сюжетів про подвиги кременчуцьких ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Рівно 30 років минає з того часу, коли йшла битва незахищених людей із так званим «мирним атомом». Та битва не завершилась і по сьогодні. Безпосередньо від вибуху і при гасінні пожежі загинула 31 людина. Понад 200 були госпіталізовані. Водночас точну кількість людей, які передчасно померли або втратили здоров'я внаслідок аварії, підрахувати неможливо. І уже 30 років між життям і смертю живуть ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС. Один з тих, хто ліквідував наслідки вибуху 4-го енергоблоку, наш земляк Володимир Корнієнко. У 1986 році пан Володимир працював начальником відділення цивільної оборони і військово-мобілізаційної роботи МВС у Полтавській області. Про трагедію, яка згодом сколихнула весь світ, Володимир Корнієнко дізнався наступного ранку після вибуху. У мене в відділенні було 7 чоловік тоді.
по тривозі ми піднялися, і нам сказали, що сталася трагедія в Чорнобилі, що треба готуватися. У нас була амуніція, обмундирування, все це було у нас, все було готове. Були дозиметричні прибори, все була служба дозиметрична, все це було. Колишній ліквідатор розповідає, із їхньої частини поїхати до Чорнобиля добровільно зголосились близько 200 чоловік. Та перед тим, як відправити відділення Володимира Корнієнка до епіцентру аварії, керівництво направило їх до Курська, аби ті ознайомились із подібною до Чорнобильської атомною станцією. До самого Чорнобиля 25-та бригада, у якій і знаходився пан Володимир, потрапила лише через 2 місяці після вибуху. Їх відділення ліквідовувало наслідки вибуху переважно по всій території Чорнобильської зони. Тушили очаги лісних пожарів, торф'яники були. У нас був в зведеному загоні вертольот Мі-8. Ми робили 30-кілометрову зону обльот. Якщо брати по калиновому листу, це виходило 574 кілометри. Це треба було все облетіти аж у сторону Білорусі. З нами в місті літали лісники, наносили на карту очаги, висилали техніку, тушили лісні пожари, тушили ми торф'яники, будемо так говорити. І часто виникали пожежі у частному секторі. Людей вивезли, а пожежі виникали. З часом до зони відчуження почали повертатись і місцеві жителі, розповідає пан Володимир. Переважно це люди похилого віку. Одного такого дідуся Володимир Корнієнко разом зі своєю групою знайшли серед лісу. Вони поїхали в сторону Чорнобиля, а вийшло в обратну поїхали. В лісі заблудилися. Йдемо, коли дідушка йде з катонкою на плечах. Ми остановилися, дід каже, куди ти йдеш? Він, та йду в Чорнобиль. Так ми ж теж. Та ні, ви хлопці, та на Білорусі йдете. Ну покажіть дорогу. Він нам ото показав дорогу, сів з нами. Дідушка в нас був типа завхоза такий, ну він там при школі колись сторожем був чи щось. Він вернувся додому. Багато стариків верталося. Наостанок Володимир Корнієнко додає, з часом після отриманих доз радіації багато з його товаришів-ліквідаторів вже померло. Багато й тих, хто хворіє. Та всім, хто мужньо боровся із жахливими наслідками мирного атому, бажає. Люди, які були там, зробили майже неможливе. Вони уберегли нашу неньку рідну Україну. Мені хотілося побажати всім міцного здоров'я. І ще раз міцного здоров'я. Не хворійте. Піддержуйте друг друга. Звертайтеся за поміч друг до друга. Кріпіться, хлопці. Ну а вже завтра ви почуєте історію ще одного нашого земляка – ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. Адже про те, що сталося 30 років тому, забувати не можна. Як не можна забувати і людей, які першими мужньо стали на боротьбу з невидимим ворогом. Минулої п'ятниці у ліцеї номер 4 відбувся фінал проєкту «Мрій, грай, дій», основною метою якого є привернення уваги підлітків до об'єктів розвитку інфраструктури міста. У даному ж випадку діти презентували свої ідеї щодо реконструкції шкільного подвір'я. Вже 20 травня усі дитячі ініціативи мають бути втілені у життя на місцевості. До того ж часу за допомогою небайдужих кримочужан школярі мають назбирати чималі гроші на реалізацію своїх ідей. Мені кажется, что не все мечты воплотятся в жизнь, но мы будем стараться, чтобы они воплотились. И я думаю, я сама тоже пожертвую на это деньги. До этого наш проект был, ну, наш двор был хорошим. Но после того, как приехала эта команда, я захотела изменить наш двор в лучшую сторону. В нашем городе, точнее, в нашем лицее собралась команда, которая интересы которых вместе пересеклись, и мы смогли вместе дружно отреставрировать наш двор в игре Майнкрафт. Но после этого, как я уже говорил, после 20 мая мы начнем воплощать это все в жизнь. Буквально за кілька днів природа навкруги забуяла яскраво зеленим, а наші абрикоси вже навіть повідцвітали. Натомість рясно заквітли вишні, черемха і неперевершеного вигляду заморські красуні. Їх бачила сьогодні наша знімальна група. У найбільшому парку Токіо таких 1500. У нас усього лише алея з 10 молоденьких деревцят. Але ж яка краса, погодьтеся, цвітіння сакури. Милування цим дивом у країні сонця, що сходить, офіційно включено до списку улюблених японцями свят і обрядів. І має назву ханамі. Ханамі у перекладі так і звучить – милування квітом. Ви здивуєтеся, але свято ханамі у Японії святкують аж із 3-го тисячоліття нашої ери. Воно триває усього лише кілька днів, і тому ідеологія його наступна. Треба цінувати мить краси,
адже це лише мить у довгому часі буденного і звичного. А ще цвіт сакури означає хоробрість і чистоту помислів. Хочете влаштувати собі ханамі – рушайте у бік меморіалу вічно живим. А от на першотравневій у центрі міста зацвіло ще одне диво з тропічних світів – магнолія. Її є 60 видів, деякі морозостійкі і навіть скидають на зиму листя. Магнолію, саме як магнолію, людство знає з 1703 року, коли цю рослину нарікли ім'ям французького ботаніка П'єра Маньоля. Ця краса теж милує око усього лише кілька днів, ну а за кущиком, до речі, ведуть відеоспостереження. Так що насолоджуйтесь весною і красою, без хуліганства. На сьогодні у мене це все, але на черзі ще прогноз погоди від Юлії Лавренко. Тож, залишайтеся з нами і нехай все у вас буде добре. Вітаю, яку погоду побачимо на початку нового робочого тижня, дізнаваємося цієї ж миті. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна з проясненнями погода. Вночі йтиме дощ, температура коливатиметься в межах позначок плюс 8 вночі і вдень до плюс 16. На півночі країни, саме в Чернігові, спостерігатиметься хмарність, але будуть прояснення протягом доби без опадів. За вікном має бути від 9 до 13 тепла. У Києві триматиметься ясна погода, тут без опадів. У столиці на термометрі від 10 до 15 тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує нову послугу – безпечну дезінфекцію побутових фільтрів для води. І, як завжди, в наявності великий вибір якісних побутових фільтрів та водоочисного обладнання. Спеціалізований магазин «Акваторія» – цінуйте рідних, бережіть здоров'я. Повернімося до погоди. На півдні саме в Одесі триматиметься хмарна погода. У другій половині дня і аж до вечора ітиме дрібний дощ. Тут максимально плюс 21. У Луганську завтра небо залишатиметься в полоні хмар, але будуть прояснення. У другій половині дня прогнозують дощ. На термометрі побачимо від 11 до 21 тепла в день. Розкішні подарунки від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла другу отримайте в подарунок. А ціни в магазині «Султан» не підвищували. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Приходьте в магазин «Султан». І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра спостерігатиметься хмарна погода, вранці йтиме сильний дощ. На термометрі має бути від 9 до 17 тепла. І тепер дізнаємося про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві завтра спостерігатиметься хмарна з проясненнями погода, вранці дощитиме плюс 11, плюс 16, побачать мешканці Полтави за вікном. І саме час дізнатися про погоду в нашому місті на день завтрашній. У Кременчуці завтра триматиметься змінна хмарність. Зранку йтиме сильний дощ, на термометрі побачимо плюс 12, плюс 18 максимально. Вітер північно-західний 4,2 метри на секунду, атмосферний тиск становитиме 754 міліметри ртутного стовпчика. Завтра у першій половині дня передбачають незначні геомагнітні збурення. Такі прогнози маємо на день завтрашній. Бажаю вам хорошого настрою і вдалого початку нового робочого тижня. Зустрінемось в ефірі.